Олег Азнаурі. Сила лева в тобі. Ну, а відволіктися від тривожних новин і набратися сил. Цього літа в Україні очікують справжній бум на дитячий відпочинок. Путівки в дитячі табори розпродали ще взимку. ТСН спробувала дослідити, які напрямки стали найпопулярнішими, як змінилися вимоги до відпочинку і хто зможе оздоровитися безкоштовно. Дивимося, потім повернеться в ефір Свят Гринчук з Одеси зі студії «Просто небо». Дитинство. Вони навіть синхронно це роблять. Семирічні Даніель та Михайло подружились у першому класі. Тепер не розлий вода і у школі, і поза нею. Обоє мріяли поїхати і на відпочинок разом, кажуть їхні мами Ніна та Анна. Це, мабуть, навіть обов'язок, тому що, ну, да, важко, да, війна, але хоча б на один тиждень ми можемо їм подарунок, відпочинок дати. Українським дітям в останні 3 роки випало чимало випробувань. Українське море небезпечне, тривоги – звичне явище. Так цілий рік по декілька разів на день. За кордоном все ж таки є можливість повноцінно, 100% відпочити і абстрагуватися трошечки. Ніна та Анна цьогоріч хочуть вперше із 2022-го повести малечу на відпочинок за межі України. А хто з вас уже був на морі? Я! Поки діти фантазують про відпочинок, Ніна та Анна обирають країну. Головні критерії – бюджет, наявність моря та логістика. Шукають варіанти поближче. Щоб це було хоча б менше 2 діб. Логістика, визнають туроператори, дійсно змінилася через війну. Найчастіше це потягом, автобусом, автомобілем до найближчого аеропорту за кордоном. Далі – літаком. З відносно дешевих пропозицій – автобусні тури, наприклад, до Болгарії. Вони були і до повномасштабного вторгнення. На них ціни можуть стартувати від 200 євро за людину. Все залежить від часу, все залежить від курортів. Якщо, наприклад, їдуть 2 дорослих і 1 дитина, то дитина часто сплачує тільки за переїзд. А готель дуже часто безкоштовний. Аби зекономити, варто запланувати тур завчасно і не на пік сезону, наприклад, червень чи вересень. Також чимало операторів можуть пропонувати спеціальні ціни родинам військових, бо чимало українських захисників, визнає Ігор, нерідко самі хочуть, аби їхні сім'ї побули у спокої. Питають не тільки там про море, про харчування, про якісь розваги для дітей, але дещо буде спокійно без росіян, тому що, ну, не хочуть у цих стресів. Утім, найпопулярнішим напрямком для дитячого відпочинку цьогоріч є саме Україна, бо для батьків це близько, зрозуміло і дешевше. Чимало таборів узагалі не піднімали цін. Вони починаються від 800 гривень на добу із 4-разовим харчуванням, басейном, аніматорами та розважальними програмами, кажуть в Асоціації дитячого туризму. На Новий рік ми вже майже спродали все літо. Такого до війни не було. Це дуже мене якби тішить, бо діти – це наше майбутнє. Безпечний маршрут, наявність укриттів, мінімальна кількість тривог і навіть наявність психолога – нині це головні побажання батьків під час вибору табору. Як і у попередні роки, одні із найпопулярніших напрямів – Карпати. 10 років тому свою першу зміну прийняв Артек Буковель. Цього літа поки планують 6 змін і перших туристів чекають вже на початку червня. Чимало діток, кажуть у таборі, цьогоріч приїдуть із прифронтових територій. Це дуже важливо саме для цих дітей, дати їм такий відпочинок, саме дитячий, трохи дитячої радості. Діти стали більше переживати, діти більше хвилюються як про себе, так і про своїх батьків. Діти більше піклуються один про одного. Цього літа табір додав більшу кількість екскурсій та піших прогулянок у гори, бо за досвідом попередніх років переконалися, що українська природа дуже надихає малечу. Зараз дітей немає можливості кудись подорожувати світом, вони подорожують українськими Карпатами. Це дуже круто саме для психології дитячої. Так, коли дитина виходить в гори, бачить, яка її навкруг красота. Чимало українців із багатодітних прийомних родин цьогоріч зможуть відвідати Артек Буковель безкоштовно завдяки фундації Олени Зеленської. Торік у рамках цієї ініціативи табір відвідала малеча із понад 200 родин. Цього року Артек Буковель готується прийняти 1500 дітей. Шацькі озера натомість цьогоріч готові бути альтернативою для тих, хто мріяв про море. Окрім найвідомішого Світязя, тут більше 20 інших водойм та у рази більше баз відпочинку та таборів, куди можна відправити дітей або поїхати разом із ними. Перші зміни розпочнуться вже за 1,5 тижні. Окрім відпочинку на озері, малечі обіцяють екскурсії та чималу кількість інших розваг, аби максимально відволікти від щоденних проблем. Заняття з професійними коучами, арт-терапевтами. Всіх талановитих людей Шацького краю запрошуємо до співпраці. Вони проводять з дітками майстер-класи, вчать їх малювати, грати на музичних інструментах.
Чимало таборів ще мають вільні місця. І тут теж майже кожен заклад пропонує знижки для дітей військових та їхніх родин. Отримати безкоштовні путівки можна і за пілотною програмою Міністерства соціальної політики «Єоздоровлення». Її запустили торік для дітей-сиріт, позбавлених батьківського опікування та з малозабезпечених сімей. А цього року додали дітей-захисників, учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб. За цією програмою «Єоздоровлення» ми передбачаємо, що ми зможемо оздоровити більше 4 тисячі дітей, понад 4600. На оздоровлення дитини держава виділятиме близько 15 тисяч гривень. Торік до програми входили заклади в Карпатському регіоні. Нині перелік збільшили до 10 областей. Головна вимога – табори повинні мати укриття та бути офіційно зареєстрованими як заклади оздоровлення. Батьки можуть зайти на сайт, подивитись, який із закладів оздоровлення підключився до програми, і як на букінгу умовно вибрати, домовитись про конкретний час оздоровлення чи відпочинку. Більшість громад мають і свої програми, які дозволяють організувати дітям безкоштовний або пільговий відпочинок. Головне – не гаяти час і пам'ятати, попри війну, кожному, а особливо дітям, потрібно відпочити. Хочете на море? Так. І в басейн там, де велика вода. А ви знаєте, і там акули будуть. Олександр Манюк, Алла Пас, Тетяна Хомич, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.